Ну, треба відчути, що все одно цей світ тебе прийме. От піди звідти, тобі буде боляче спочатку. Ти десь вдаришся, ти втратиш усе. Але ти не втратиш життя своє. Воно, от, в мене багато є прикладів сказати, що людина йшла в нікуди взагалі, нічого їй не світило. Та я так само вийшла із свого життя. Я колись вийшла в нікуди, подивіться на мене, я вискочила. Вітаємо на планеті людей. Мене звуть Володимир Біглов, і сьогодні наша гостя, телеведуча і медіа-менеджерка Ольга Герасим'юк. Вітаю. Добрий день. Ну а ми з вами знаємо, як працюють алгоритми Ютубу, тому перш ніж ми продовжимо, я традиційно закликаю вас просто зараз, не ставлячи на паузу, підписатися на наш канал. Тоді Ютуб думає, що вам дуже цікаво дивитися це відео і буде рекомендувати його тим людям, які ще не підписалися на планету людей. Зробіть це, будь ласка, для того, щоб українськомовного контенту в Ютубі ставало більше. Разом переможемо. Пані Олю, знаєте, що ви наробили? Боже мій. В Радянському Союзі, якщо коротко, ми капсулювали свої емоції. Насправді бути слабким ні чоловікові, ні жінці не дозволялося. Потім приходить дикий капіталізм в 90-х роках, і нам раптом усі кажуть, ти маєш бути суперуспішним і мусиш заробляти багато грошей і конкурентів ламати лопатою. А потім раптом з'являється телепродукт, який каже, ти можеш бути слабким, тобі може не вдаватися. Ти можеш просити про допомогу, ти можеш плакати. І це навчили ви. Плакати українців навчили ви. Уже минув той час, коли мене називали всеукраїнською плакальницею, і оце зараз ви мені нагадали про це. Я думаю, що я нікого не вчила насправді, я нікого не видушувала сліз. Чомусь, коли згадують про без табу, напевно, ви про без табу кажете. І про це поговоримо. У нас ніколи тоді не було плану, потреби чи взагалі наміру будь-якого витягати людей туди на майданчик і витягати з них щось, щоб всіх отак от до екрана притягало, щоб всі казали, ой, диви, що він каже, диви, що з нею було. Такого ніколи в нас не було наміру, і взагалі ми жили зовсім інакше. Програма, яку ми робили, це була така команда людей емпатичних дуже, які так само відчували усе, що відчували наші герої. Ми ніколи не запрошували, як то кажуть, прохачів. До нас часто зверталися, що там допоможіть такому, то може... У нас в програмі був принцип. Туди мали приходити люди, які не мирилися із тим, що з ними сталося недоброго чи злого, чи до них світ ставився не так, як би вони хотіли. Вони були інакші в багатьох відношеннях. І ці люди приходили, щоб себе захистити, щоб заявити про себе. І ми мали таку, якраз сказати, місію, але мені часом здається, що це був такий прототип якогось громадянського суспільства, який потім ми побачили. Бо коли ми це починали, сказати чесно, я не вірила в те, що в нашому суспільстві відбудеться те, що потім відбулося. Коли відбувалися оці, як ми приїжджали в якесь село, наприклад, і там говорили з людьми про якусь тему, коли люди раптом виходили і почали висловлюватися. У нас були навіть такі випадки, коли збиралося все село і йшло в сільраду, ну не палити її, звичайно, але доводити, що там вони праві, що цей керівник сільради, що він сатрап і таке всяке, така революція. Я навіть часом боялася думати про це. Думаю, а що потім буде? Ми ж поїхали, а воно лишилося? А вони лишилися. І що потім буде? Ну, було всяке, звичайно. Але я не вірила, і коли сталося те, що сталося, а це була помаранчева, в першу чергу, революція ще в тій історії, то ми там зустріли на майданах країни наших героїв. Всіх тих, з ким ми говорили на майданчиках, їхніх дітей пізніше. Зараз я зустрічаю і їхніх онуків, до речі, які на фронті. Тобто
фактично це був якийсь такий осередок відстоювання своєї гідності. І в нас не було наміру зробити так, щоб людина плакала. Коли у нас в студії хтось таки проявляв свої емоції, а одного разу це зробила і я, то це було на великій хвилі якоїсь відвертості просто. Тому що перш ніж ми починали знімати, ми багато говорили з цими людьми, ми були у них вдома, ми їздили туди, потім в студії. Перед тим, як вони виходили на майданчик, ми дуже багато одне про одного знали. І це не була зйомка за сценарієм. У нас ніколи не було сценаріїв, до речі. У нас абсолютно, і в публіці в нас ніколи не сиділи люди, яких спеціально запросили, щоб вони там аплодували, чи щоб вони ставили питання. Це були люди, які хотіли прийти, і вони постійно з'являлися нові й нові, але був осередок таких. Інколи ми когось спеціально запрошували, коли треба було, наприклад, уповноваженого з прав людини, коли така необхідність була. А вона була тоді, коли мені під час запису треба було вирішити, а що мені робити з цим, всім, що я щойно почула. Тобто кожен раз це було таке випробування, тому що я ніколи не знала, чим я закінчу програму. Тому що історія розвивалася там, у студії. І те, що люди казали, і що раптом виявлялося, і що як воно все це заверталося, це завжди мені треба було вирішити на майданчику, що з цим робити. Як я закінчу? Що я скажу в кінці? Тому воно і виходило таке справжнє, насправді. Того, що воно не було придумане, знаєте. І тому, напевно, і був такий феномен такої, не знаю. Я знаю точно, що в багатьох селах в цей час вимирали взагалі вулиці, бо всі сідали дивитися. І в багатьох містах теж. І в містах. А зараз я зустрічаю деяких молодих людей, які кажуть, ми вас пам'ятаємо. Кажу, цього не може бути, тому що ви тоді лежали в колисці. А вони кажуть, так, я лежав в колисці, але мені забороняли плакати, бо бабуся слухала. І там плакати. Так. І я мав заважати. Словом, це трохи жарт, але не жарт. Насправді так і є. Ви кажете, що був один раз, коли навіть ви заплакали. Хоча мені здається, що рівень емпатії в програмі, яку ми згадали, без табу був достатньо високий. Але що то був за раз, коли заплакали ви? Чому ви тоді плакали? Це був, напевно, той перший раз, після якого, в принципі, уже ці всі фонтани сліз, вони вже були легалізовані, так би мовити. Да? І, можливо, це можна пояснити певним моментом, коли твоя нервова система нарешті вже каже, все, ти вже повинна якось не триматися отак, як ти би трималася. Це раз. А друге, ми тоді, до речі, коли це сталося, я зараз скажу коли, ми обговорювали потім із нашим режисером, чи треба це показувати, чи треба вирізати це, щоб все ж таки не з'являлися ці сльози на екрані. І ми вирішили їх залишити. Можливо, це було вперше тоді на телебаченні, тому що ведучі не повинні, мовляв, такими бути. Це була історія така, знаєте, напевно, я не знала, як мені зреагувати. У мене була в студії одна пані із Черкащини. Вона була в кріслі колісному, вона старшого віку, і вона приїхала говорити про те, що до неї ходить щонеділі дівчинка із сиротинця, яку вона в неділю приймає, годує пиріжками, тепло їй дає. Просто вона її приймає, щоб їй було якесь, знаєте, дівчинка вже в такому віці, що їх не дуже сильно хтось хотів брати. Підлітків взагалі ніхто не хоче брати до себе в сім'ю. А ще то був трохи давній час, коли це, в принципі, була така проблема. І от вона хотіла цю дитину, як то кажуть зараз, адаптувати, але принаймні взяти над нею опіку офіційно, щоб вона могла їй офіційно там щось передати. І, щоб та мала спадок і таке інше. І їй не дозволили. Тому що, по-перше, вона старша.
По-друге, тому що вона в кріслі і вона має інвалідність. І ми це обговорювали, і вже доходимо до кінця, і вона раптом дивиться на мене і каже: а ще я маю сказати, що в мене рак. Таке. І я, як так, я не знала, що мені робити. От. І тому я трохи, так як зараз. Хоча ми потім завершили, звичайно, не риданнями, а все ж таки ми з нею опанували ситуацію. Да. Але я хочу сказати, що після цього одразу, на другий день, як вийшла програма, я отримала листи, дзвінки із-під Одеси, зібралися лікарі. Лікарі дуже різні, які найняли авто, зібралися дуже різні лікарі, які не працювали там в одній лікарні, а просто от вони дивилися програми, вони списалися, вони зібралися, подзвонили мені, куди їхати. І вони поїхали до тої жінки. Боже, зараз я почну плакати. Послухайте, але це можна витримати. І от вони поїхали, вони її оглянули, тому що вона жила в якомусь такому невеличкому населеному пункті, де її догляд був не дуже добрий. Знаєте, і вони їй допомагали. І таких історій якраз дуже багато, тому що, розумієте, у нас не було на меті ніколи просто зібрати людей, щоб вони нам дали цифри і всі там дружно. Плачуть зараз багато. І у нас є причини, так? Коли дивишся телевізор, зараз багато причин для таких сліз. Але ці програми завжди викликали ось такий, вони зрушували людей якось. І вони починали одне одного підтримувати. Або там присилати нам адреси тих, кому ще треба допомогти. Або приходили в студію і приводили таких людей. Було таке, що виходиш із студії, а воно йшло в запису. А ніхто ж не знав, що це записана передача. І от сидиш, ми поночі завжди завершували роботу. Виходиш, а там стоїть, наприклад, така літня пані, із такою сіточкою. І в сіточці в неї були такі баночки з огірками, вона сама їх робила. І вона стоїть, чекає, а вона чекає, тому що щойно в передачі був хтось, кому вона каже: мене немає чим допомогти, але можна я... Таке. На жаль, не бувало в нас так, щоб приїжджали там на Ламборджині. Да. Хоча може, я не про всіх знаю, тому що я не засуджую всіх тих, хто має статки тільки на цій підставі. Але згадайте, вже на згаданій вам помаранчевій революції чи революції гідності, ті, котрі в колисці дивилися ваші телепрограми, вони ж, очевидно, і на дорогих автівках. Безперечно. І привозили і їжу, і якийсь одяг. І вони воюють, і ці люди віддавали все своє, щоб вони і зараз, і на помаранчевій, і тоді такі були. Тому що ми не ділили людей на бідних і багатих, тому що, зрештою, знаєте, все, про що ми говорили, воно не залежить від статків людини. Якщо це, звичайно, не бандити якісь і не ворюги. А все, про що ми говорили, це про людську гідність, про людську долю, про почуття. У нас навіть були такі часом слогани про те, що коли ти ввечері приходиш додому, знімаєш із себе ці всі свої обладунки, гарні речі, мундир, нагороди, піджаки, і лишаєшся маленькою, звичайною людиною напроти всесвіту біля вікна,
І ти переживаєш абсолютно все те саме, що переживають усі. Тобі хочеться, щоб тебе хтось почув, щоб тебе послухали, щоб те, що тебе мучить, а мучить якась дурниця, можливо, тобі так здається, що це соромно про це сказати. А насправді це твоє особисте, велике щось, що тебе мучить. І тобі хочеться, щоб це було комусь важливо. І це всіх об'єднує, всіх. Це просто не має значення, хто ти. Ви взагалі робили дуже класні телепроекти. Ми про них коротко теж поговоримо. Я пригадую, наприклад, проект «Проти ночі». Я його дивився ще дуже маленькою дитиною. Я вам щиро кажу, я взагалі не розумів, про що йдеться в цьому проекті. Мало хто розумів, напевно. Але мені дуже подобалось. Я досі пам'ятаю цей логотип, такий синьо-жовтий, якщо не помиляюся. Так, така «Проти ночі». А потім з'являється оце «Без табу», і це просто вибух, це рольова модель, це те, на що озираються досі. І в мене просте питання от, від контент-мейкера до контент-мейкерки. А як ви придумали «Без табу»? Як це сталося? Ви сиділи, я не знаю, в курилці, в кабінеті, їхали в авто. Що було? Насправді я не хотіла робити ніяке «Без табу», скажу вам чесно. І мені ніколи не подобалася ця назва. А як саме придумали програму, завдяки якій українці та українки навчилися розповідати про себе без табу, дізнаються ті із вас, котрі вже належать до спільноти The Ukrainians. Про те, як стати учасником чи учасницею, будь ласка, дізнавайтеся за лінком, який ви знайдете в описі до цього відео. Зробімо спільноту більшою. А були ситуації, коли ви зробили зйомку і не випустили з якихось причин не технічних, а от, власне, змістовних, я не знаю, совісних програму в ефір? Були такі історії? Кілька було. Я зараз не пригадаю достеменно, але оскільки, як я вам казала, що все відбувалося на майданчику, і на майданчику люди розкривалися, і на майданчику ти міг зрозуміти, що те, що зараз говориться, що воно це неправда. Або що це веде не туди, що людина, якій ми повірили, вона має іншу мету якусь. І, наприклад, там когось навпаки принизити, так? Або ще щось, що воно було неправедне. От таких випадків було кілька. І це я розуміла під час розмови. І, звичайно, що це витрачені гроші і все таке, але нам було важливіше, щоб це... Бо можна було порізати, красиво зробити, знаєте, це все завернуть, зав'язати бантиком і подати. Але ми цього не допускали. Були такі речі. Були такі трошки брехунці, а були і такі, які завідомо намагалися використати цей бренд для того, щоб комусь зробити недобре. Кілька таких випадків справді було, але вони не вийшли в ефір. Ви за своїми героями та героїнями, ви за ними, я не питаю про сталкерство, але чи стежите ви за ними після шоу? Чи стежите ви зараз за кимось у Фейсбуці з тих людей, які приходили до вас до студії? Ви знаєте, вони з'являються отак ні звідки, йдеш вулицею і можеш зустріти когось, хто каже, а я у вас був в програмі. І слухайте, програма закінчилася років 15 тому, тому часом ти думаєш, а людина міняється, і я змінилась. І в мене постійно таке відбувається, якщо чесно. У мене не так давно мені написала одна жінка молода, яка каже, я була у вас у студії маленькою дитиною. І я згадала цю історію. Це була пара хворих на СНІД. І вони в мене були в студії із своєю мамою. Вони абсолютно були приречені, ці люди. Вони, звичайно, їх вже нема на світі. Але вони тоді прийшли, щоб, по-перше, в них дитину відбирали, цю якраз. І, по-друге, вони прийшли, щоб поговорити з тими, кого може спіткати те саме, що з ними. Бо вони, справді, вони вже були на межі. І ця дитина була тоді в студії. Вона виросла. Це Донеччина. Вона мені написала. Вона виїхала, звичайно, коли почалася окупація. Вона звідти пішла. Ця жінка молода, чудова, вона займається волонтерською діяльністю.
І, власне кажучи, дуже багато таких людей, які з'являються ні звідки і кажуть, що ми ваші. Ми ваші герої. Я тоді збираю всю цю нашу віртуальну, всю нашу команду, тому що всі зараз десь працюють, чимось займаються, і хвалюся, що ось знайшлася така-то. А хтось мені розповідає історію, як було далі. А що ви відчуваєте? Що ви відчуваєте в ці моменти? Ви ж має бути якась емоція. Знаєте, напевно, одне мене завжди... У мене не було розчарування жодного разу, коли я зустрічала таких людей, чи їхніх дітей, чи онуків, їхніх, уже й онуків. У мене не було розчарування, бо я розуміла, що ми тоді говорили з правильними людьми. І що вони, як у нас казали, видибали, так? Із того всього, де вони були. Із того прірви, в якій вони опинилися, із тої біди. Вони довели свою правоту, якщо вони були інакші, а у нас інакшість дуже різна. І в мене, до речі, були програми, які зараз би набирали би такі цифри, тому що вони стосуються, наприклад, там історії з гендерною ідентичністю чи ще щось. Ми спокійно говорили на ці теми з людьми. Слухайте. І не так давно, до війни ще я обідала в такій невеличкому китайському ресторанчику у нас в Києві. Щось там заскочила, чекала. І тут у мене виходить жінка, каже, а ви мене пам'ятаєте? Я власниця цього місця. Я забула про неї, а виявляється, справді, це була жінка, в якої загинув син, тому що дівчина його вбила з ревнощів. Ножем заколола. І ця жінка тоді була в мене. Чому? Вона шукала, на що спертися. Як вижити, що робити, того, що він єдиний син. І ми тоді з нею якось пригадую, що ми дуже довго, до речі, обмежений час для зйомки, але ми за цей час мали щось придумати. Я не Господь Бог, я не священник, я не психолог. Я не маю права давати там якісь такі поради, в яких я не впевнена. Так? А часом я і сама не знаю, що людині сказати, тому що я ж теж недосконала людина і взагалі. Але ми шукали разом, знаєте, ми тоді з нею говорили про можливості. Я ж не могла їй сказати, забудь, все буде в тебе добре, ти забудеш, що сталося, і таке інше, думай про банальні речі. Так? Взагалі не можна казати, все буде добре, коли людина оплакує когось. Бо нічого не буде добре, насправді. Але ми тоді говорили про те, що вона не повинна, як вона хотіла зробити, покінчити своє життя, і таке інше, що вона повинна далі все ж таки знайти шлях, як жити. І вона каже, ви знаєте, я ось тут. Я тоді подумала, я вигребла, каже. І вона зробила свій невеличкий бізнес якийсь, і вона далі жила. Ні, вона не забула того, що з нею сталося, але вона вижила. Що ми про це говорили, і це було навпаки сприйнято людьми дуже добре і дуже по-людськи. Але от нещодавно були якісь скандали і зі Львовом, теж, до речі, пов'язані з ЛГБТ-спільнотою, з ЛГБТ-темою. І я думаю, слухайте, ми ще за царя Омелька говорили на цю тему. До мене приїхали з Черкас, пригадую, пара чоловіків. Приїхали з сім'єю своєю. Один із них в старшому віці дізнався про себе іншу істину. Так? І він приїхав із колишньою дружиною, приїхав із дітьми, із його партнером. Чому ми про це говорили? Тому що хотілося, по-перше, їм про себе повідомити свою правду, так би мовити, так? І що в мене було складного? Як завжди. По-перше, ми ж сценарій не писали, так? По-друге, публіка сиділа теж, яка захотіла прийти.
Яка в неї могла бути реакція, хто його знає. Але найголовніше, з ними були діти цього старшого чоловіка. І ці діти хотіли вийти і говорити. В студію, так. Але це діти. Тоді ще не було цих різних, зараз у нас є критерії того, як не використовувати дітей з якоюсь метою, там, як їм не нашкодити. Тоді такого не було. Але в нас було внутрішнє відчуття. Я от собі думала, що буде, як я їх запрошу. Що буде з ними? У нас суспільство дуже різне. І хто знає, тема така була не дуже обговорювана в публіці. І скажу чесно, я тоді запросила все ж таки одну людину в студію, це була уповноважена з прав людини. Я думала, вона мені пригодиться, коли я почну думати, що робити. І, ви знаєте, ці двоє розповідали свою історію. Вона була дуже зворушлива. Це був такий пошук себе, розуміння про себе чогось, так? І це Черкаси, між іншим. Це не Нью-Йорк там чи навіть не Київ. І навіть не Київ. І вони розповідали це дуже щиро. І розказували про свої стосунки, про свої почуття. І виходила дружина, яка дуже підтримувала свого колишнього чоловіка. Вона єдине, що вона теж тоді трошечки заплакала і каже, ви знаєте, я щаслива за нього. Тому що йому ще от 40, але він знайшов себе. Він зрозумів себе. І в нього є щастя, каже вона. Єдине, каже, що мені гірко, що я сама, що в мене нікого немає. Але вони так її обняли, знаєте, і вона це сказала просто щиро, що вона лишилася сама. Але це не означало, до речі, не знаю, як далі склалося, це не означало, що це в неї світ зав'язаний. Так, головне, що вона прийняла цю історію, що це не було там, знаєте, якоюсь таким. А в цей час мені режисер весь час каже, діти хочуть вийти. Вони хочуть вийти. А я думаю, що мені робити? От вони вийдуть, завтра вони приїдуть в Черкаси. Що з ними буде, так? І я тоді пригадую, що я спитала у цієї таки уповноваженої. Хотіла розділити відповідальність. Кажу, що ви думаєте? І в публіки я спитала, яка сиділа і це все слухала. І ви знаєте, а публіка каже, нехай виходять. А я собі думаю, а може їм хочеться крові якоїсь, знаєте? Може людям хочеться публіці, щоб оце порозпинали, щоб це побачили, оце все. От. А уповноважена каже, ви знаєте, діти були 9 і 7 клас. Каже, вони хочуть, напевно, треба дозволити, а там побачите. Отже, я знову м'яч на моєму полі. І вийшли ці діти. І знаєте що? І вони розповідали, як вони люблять свого батька, як вони підтримують свою маму, як вони говорили, це була якась така зріла розмова, в принципі, неповнолітніх дітей, так? Скажу чесно, в публіці в мене сидів один мій друг, у якого була подібна історія. І він попросив мене прийти своїм сином, щоб той послухав. І я так розумію, що він тоді своєму синові ще нічого не казав. От. І вони були теж в публіці у мене. Я на нього дивилася весь час, чи він живий, так, знаєте. От. Власне кажучи, історія закінчилася дуже гарно. І ми таки давали її в ефір. Але що мене ще більше підтримало в цьому? Тому що, коли вони повернулися в Черкаси, то, по-перше, цю пару чоловіків на їхній роботі зустріли з квітами, їх вітали, їм дякували, що вони такі. Не все було щасливе через те, що через якийсь час їх перестріли якісь радикали і їх дуже добре побили. Це теж правда, і про неї теж треба сказати. Але в школі дітей цих прийняли як героїв. І вчителька вперше провела урок, в якому вона все-таки присвятила свою розповідь цій темі. Тому що оце святенництво, таке надумане, воно призводило завжди до трагедій. Ми завжди в школі нас вчили, як одружуватися, як вести сімейне господарство. Хто вчився, принаймні, коли я вчилася в школі, нас вчили, як бути зразковою дружиною, наприклад. Так? Серйозно? Так, абсолютно. Урок сімейного виховання.
Але ніколи не було відвертої розмови про якісь інші речі, які існують, і з яких не треба робити те, що часом роблять. А зараз дуже модно навколо цього розводити хейти і срачі. І тому я згадую, як тоді все це було нормально. Як тоді в школі діти отримали якийсь шматок нової якоїсь історії, щоб вони могли формувати свою думку про щось. А ще потім почалася революція помаранчева, і я їздила по мітингах, і колись я приїхала в Черкаси і виступала з сцени, і я побачила серед людей цих моїх двох героїв із помаранчевими шарфами. Отака от історія. Глядачі і глядачки, які не пропускають випуски «Планети людей», знають, що у нас тут лежить велика книга. Вона називається «Планета людей». І ця книга існує в єдиному екземплярі і належатиме тому чи тій із вас, хто стане учасником чи учасницею спільноти The Ukrainians Media. В книзі «Планета людей» ми просимо наших гостей залишити побажання. Уявіть собі, що ви пишете щось другові чи подрузі, які перебувають у зневірі. Що би ви написали? У зневірі? Або у відчаї. Ау. Жах який. Можна списати? Можна. Там, правда, такі почерки, що не всіх поймеш. Чекайте, ви поклали Що? книжку назад. А що треба Тримайте, робити? нам ж треба вашу фотографію. Вау. Карточку, як пише Григір Тютюнник. Карточку, так. А так фотографи справжні вважають, треба казати. Так, Влад, ти там взагалі не поміщаєшся. Ось, тепер поміщаєшся. На рахунок 3, пані Олю. 1, 2, 3. Цю книгу ми розіграємо в кінці сезону серед тих людей, які стали учасником чи учасницею спільноти The Ukrainians за лінком, який ви знайдете в описі до цього відео. І пам'ятайте, будь ласка, що ми працюємо винятково завдяки вашій підтримці. Ми не належимо олігархам, ми не маємо великих спонсорів, ми працюємо завдяки вашій довірі. Я, коли готувався до цієї програми, я дуже втішився, що є якась людина, якийсь пірат, який з ВХС-касет оцифровує зараз старі випуски, зокрема, і «Проти ночі», і версії Ольги Герасим'юк, і «Без табу». Я, от дивлячись ці старі випуски, я подумав, що сучасне телебачення, воно оце вигадує цікаве життя. А тодішнє телебачення, воно просто цікавилося. Воно не вигадувало цікаве, а воно цікавилося життям як таким. На вашу думку, що змінилося у тому, як ми бачимо людські історії, як ми ставимося до людського болю от в цьому прояві? Що змінилося? Ну, треба сказати, що телебачення взагалі ж зараз уже, як сказати, воно зникає. Як таке телебачення, класичне. Воно собі часом придумує якісь історії для того, щоб втриматися на цьому шляху, але я не думаю, що це можливо. Так, і воно зараз стало, ну це індустрія тепер, так? Те телебачення, в якому ми починали, воно було трошки, мало інший характер. І це теж треба брати до уваги. Але взагалі-то, якщо чесно, люди ніколи, в принципі, особливо не мінялися. Мінялися століття, мінялися цивілізації, мінялися традиції, ще щось, але не до кінця. От зараз, наприклад, коли ми відстоюємо свої звичаї, свої традиції, я дуже за це. Я дуже цим теж переймаюся і викупую все, що я можу викопати з минулого своїх предків, як це ми робили, як це було, як це важливо, як це треба, що вбирали, як треба спілкуватися. Але кожен раз я згадую пересторогу про те, що будь обережна, коли озираєшся назад. Тому що ти можеш відкрити для себе те, що тобі дуже не сподобається. І дуже не захочеться, щоб воно з'явилося. І, до речі, це теж правда. Тому що якщо взяти деякі наші традиції, то буває волосся, як у нас кажуть, перетині коси дибки стають, коли ти уявляєш, що люди могли собі дозволити це як нормальне в сімейному житті, чи там в стосунках з людьми. Навіть
навіть не хочу перелічувати, але як будете наполягати, можу згадати. А ну, згадайте, не полягаю. Наполягаєте. Ну, добре. Ну, наприклад, весільна традиція там, купувати наречену. Вона, якщо ви копнете, може зараз не варто давати посилання, то вона веде до дуже таких неприємних історій, як це взагалі продавалася ця наречена колись. Оце видобування калини. Ви такого не чули ніколи? Чули. Ну, це не До речі, жахливо. на уроці народознавства. Бачите, що? І це воно окей, по-моєму, це страшне, так? Але ми від цього відходимо. Тобто, я за те, щоб деякі наші оці традиції, про них пам'ятати, але їх ставлення до таких речей треба трошки змінювати. І ставлення до одне одного на підставі чогось, так, на якійсь ознаці, теж треба змінювати. Воно потроху змінюється, але не завжди. Буває якісь такі, що воно, історія повертає нас знову і знову назад. Тому що людська натура, в принципі, лишається такою, якою вона завжди була. Під впливом якихось соціальних обставин людина може прийняти інші правила, їх відстоювати. І це чудово. Це чудово, насправді. І в нас дуже багато змін зараз. І в суспільному цьому договорі, як ми між собою говоримо, і до того, як ми ставимося до жінок, як жінки себе відчувають, як ми ставимося до чоловіків, яким, до речі, справді, як ви правильно сказали, треба дозволити бути слабкими і часом заплакати теж, і не робити з них опудало при цьому. Тобто, але... Ну, от я зараз читала книжку, не знаю, забула зараз авторку, це перекладна книжка, вона називається «Мала». Це про мадам Тюссо, авторку цих фігур воскових. Ось ви тільки прочитайте, це просто неможливо читати. Ніхто не знає взагалі, яка доля цієї людини, наскільки вона принижена, знищена отим ставленням людини до людини в той час, коли вона жила. Тільки уявити собі, що вона спала в шафі. Наприклад, це вважалося нормальним на полиці шафи, будучи улюбленицею принцеси. Я не буду переказувати вам книжку, просто хай люди почитають і побачать, як люди трактували один одного, яка жорстокість, якийсь жах панував ще не так давно. І тому, коли час міняється, коли ми проходимо ось ці випробування і змінюємо своє ставлення одне до одного, все ж таки треба пам'ятати, що в тобі все одно сидить ота чортяка, яку ти можеш випустити, і яку багато хто випускає. І нам весь час треба просто перебувати на світлій стороні вулиці, і все. Я не вірю в перемогу добра над злом. Не вірю. Воно ніколи не переможе зло, воно вічно буде з ним боротися, бо інакше світ би перевернувся і полетів би кудись, якби одна частина перемогла іншу. Тому просто постійно треба стояти на цьому світлому боці. І от коли ми людський біль перетворюємо на продукт, а ми його, хоча зараз, здавалось би, в нас стільки болю, от у нашій країні, в нашому суспільстві, що треба би зважити на це. Тому що особливо коли сьогодні ми читаємо оці всі в онлайні переважно, це вже не на телебаченні. В онлайні, коли якась та історія, яка сьогодні просто тебе вириває з тебе душу, бо це сталося під час війни, бо це сталося з нами, з тобою, з твоїм сусідом, з твоїм другом. Коли ми цьому припасовуємо якийсь такий заголовочок, що ти мусиш потішитися і випити цей кухоль крові, який тобі пропонують, щоб ти лайкнув, то це неможливо просто допустити. Тому я думаю, що ми ще з цим муситимемо боротися, але це в всьому світі так зараз. Власне. Весь світ такий. Світ, в принципі, сказати, що світ недобрий, це банально, так? Але він справді недобрий, він ніколи не був добрий. Абсолютно, ніколи. Не тоді, коли я розказувала вам про цю юну Тюссо, не тепер,
не дотепер. Хоча, коли ми згадуємо своє там дитинство, яке навіть у мене от пройшло дитинство в минулому тисячолітті під час Радянського Союзу, і можна було б сказати, що мені було там добре. Думаю, що ні. Я б ніколи в житті туди. А ми були юні, молоді, і нам оці всі реп'яхи, які сипались на голову, і ці всі біди, вони трошки легше просто переносилися. Просто коли ти зараз згадуєш це, то ти просто жахаєшся, як ти тоді жив, так? Як це взагалі, як це тебе не перемололо, а когось і перемололо. І тому оця комерціалізація і продаж людського болю, він неприпустимий. Саме тому дуже важливо сьогодні говорити про це. Тому що весь світ, до речі, про це говорить. Оця жорстокість, оцей продаж людини, оцей сміх на труні, він товар, який добре продається, бо зло яскравіше. І воно дає прибутки. Але над цим зараз думають дуже багато людей. І в час, коли ми маємо штучний інтелект, коли це зараз зробилося ще простішим, то якраз на перший план якраз і виходять розмови серед фахівців, журналістів, серед людей, які цим займаються, питання про етику. От, здавалось би, смішне слово, та етика. Просто любіть одне одного. Так, насправді не так. Тільки ставлення етичне врятує нас від цього, що тягне за собою ось оця нова епоха. Вона ніколи не подобріше. Далі буде ще важче. Тому що, між іншим, я чула нещодавно також, що скоро з'являться не тільки такі можливості, як зараз уші, просто обрати твою подобу і говорити твоїм голосом. Штучний інтелект скоро зможе спілкуватися на рівні емоцій, ви зможете відчувати Я вам те, більше скажу. Я нещодавно мав краш зі штучним інтелектом десь на 2 чи 3 дні. Тому що так, як ця машина, зі мною ніхто не спілкувався. От. А він же ж підлаштовується під вас. Абсолютно. 60 чи більше відсотків американців і американок, я вчора буквально прочитав новину, мали романтичні стосунки зі штучним інтелектом. А от закохується в них, тому що він тобі каже те, що ти хочеш чути. А що ми хочемо? Щоб нас якраз хотіли чути. І якщо мені це подобається, а він тобі чи вона, ти ж там обираєш, до речі, стать, коли спілкуєшся з чатом GPT. Я ось собі обирала, кажу, давай ти будеш жінкою. Каже, давай. Хоча часом збивалися. Кажу, давай ти будеш там мати українське ім'я. Давай. Тільки якісь примітивні такі пропозиції дає. І ти говориш, і вона тобі відповідає те, що ти хочеш. Ну і от. Ну от ви кажете, що там ми можемо почати закохуватися або знаходити, навіть не закохуватися, знаходити підтримку в штучному інтелекті, мати довірливу розмову. Сеанси психоаналізу відбуваються зі штучним інтелектом. Але якщо повертатися до міжлюдських стосунків, у вас такий образ телемами, ну це треба визнати. Та? Тобто до вас хочеться підійти, пірнути в обійми і отримати розуміння і підтримку. А до кого йде Ольга Герасим'юк, коли їй самій потрібно обійми і підтримка? І чи цей образ сильної жінки з Полтавщини не став для вас тягарем? Ні, ви знаєте, є такий стереотип, що сильна жінка, вона нещасна в особистому житті, бо вона не може, бо її ніхто не хоче, її бояться. Ну, це частково це правда, до речі. Але навіщо мені такий партнер, який мене боїться? По-перше, тому я сама вибираю, кому мені подобатися, з вашого дозволу. Так? Також мене ніколи не лякала самотність, тому що мені здається, що це взагалі нормальна людська екзистенція. Я з дитинства ще собі казала, розказувала, і воно для мене виявилося, в принципі, правдою, що ти живеш в суспільстві, звичайно, це чудово, що ти маєш друзів, рідних, все. Але ти, як ніби вони тебе, от уявіть картину, вони тебе проважають на потяг. А потяг – це твоє життя. Вони тебе проважають, ти сідаєш і їдеш сам до кінця. Сам. Але у вас в дитинстві таке було? Так. У мене було таке відчуття завжди.
Я себе навіть часом називала, що я самотня дівчинка, я собі таке казала. Зараз думаю, яке я було дурне. Але насправді я так теж думаю, тому що самотність – це дуже гидотний стан. Насправді, якщо говоримо про таку самотність, коли ти покинутий, нікому не потрібен. Є самотність, є одинокість. Є одинокість. От може ми про інше говоримо, так. Але про силу. Я якось зустріла одну жінку, вона німкеня, і вона везла з України подарунок своєму племінничкові. Вона купила в Києві футболочку таку, на якій було написано «Героям теж потрібні обійми». І це мене так зворушило. Але скажу вам відверто, я дуже не люблю обійми. Оце особливо зараз усі обіймаються. Ой, приїдь, обнімемося. Ой, ми там зустрілися, наобнімалися. Мене щось це бісить страшенно. Це треба пошукати пояснення, може, у психологів щодо цього мого ставлення. Але одного разу колись, пригадую, була якась ситуація, коли я все-таки... Одного разу я пішла на сповідь, скажу чесно, це священники, напевно, мене засудять, я пішла спробувати. Але коли священник почав мене запитувати те, до чого йому точно не було би діла, про мої особисті справи, мене це страшенно вибісило, як то кажуть зараз, і я пішла. І я вирішила, що я ніколи не буду отцям розповідати те, що я, в принципі, те, що вони хотіли від мене почути. Я чомусь уявляла, як він це смакує. Може, я не права, не знаю, але... Інший випадок був, коли я пішла до психолога. Мені треба було просто з'ясувати, як мені бути з одною людиною, якій мені треба було допомогти, а я не могла. Не виходило в мене. От просто, бо це був молодий хлопець, він потрапив у дуже тяжкі обставини, і я не могла нічого з цим зробити, і пішла. І ви знаєте... Десь на якійсь там годині розмови я зрозуміла, що я слухаю психолога. Вона мені розповідає, який потвора її чоловік алкоголік, як їй непросто, що робити з цим. І я щиро їй раджу, а тоді думаю, чекай. І вам ще за це заплатити? Ні, я, звичайно, просто людина якось на якийсь момент, вона вирішила зі мною поговорити. Але я не хочу сказати, що мені не допомогла та розмова, бо я себе бачила збоку, як я розмовляю про себе, і я бачила, де я трохи нещира, де я щось притаїла, і це дало мені навпаки урок. Я сама для себе з'ясувала свою ситуацію, так? Але після того я просто не ходжу до психологів. І до священ. Так. А де я рятуюся? Знаєте, я читаю старі листи, які у мене зберігаються, які мені писали люди, які мене любили. Дуже старі листи з юності, з молодості. Ми ж тоді писали листи фізично, знаєте, і вони в мене зберігаються в окремій такій коробочці, це, як належить у фільмах, зав'язані гарним бантиком. Трохи я жартую, але насправді вони мені дуже допомагають. Вони мені дуже повертають мене. Це все листи від людей, з якими я давно розсталася, яких я вже давно не бачила, і вони живуть своє життя. Але вони такі чудові, вони про таку мене, яку вони любили. Коли людина когось любить, вона її так, знаєте, підносить, звичайно. І це так приємно. Це тобі повертає силу, бо тебе хтось такою бачив. Може, ти і не така була, чи не такий, але тебе такою бачили, бо любов людину прикрашає, тобто вона все ретушує. Я взагалі вважаю, що сильнішим почуттям є дружба, а не любов. Я не вірю в те, що... Я тішуся, коли я бачу пари, які люблять одне одного і все життя проходять в парі. І це просто надзвичайне натхнення їх бачити. Тому що це говорить, що любов існує. Просто вона не кожному дана. У мене навіть передача була якраз на таку тему. Для чого обираються такі пари? Це знову окрема програма для розмови з вами. Але
Це мене дуже тішить. Я не заздрю, я тішуся від цього. Так? Слухайте, я вам зараз запропоную формулу. А якщо любов – це різновид дружби, так само, як дружба – це різновид любові. Тому що коли ми дивимося на наших бабусів, отих і дідусів, то ми ж бачимо міцну дружбу двох дуже близьких людей. Оце про це і хотіла вам сказати, тому що не у всіх так. І я, наприклад, коли хтось одружується не з розрахунку, а, як сказати, партнерські, коли люди вирішують, що їм добре прожити разом, хоча їх не об'єднують там такі пристрасті, коли аж на стіну хтось дереться от кохання, але вони вирішують, що їм буде добре разом жити, вони разом зможуть в парі нормально там виростити дітей, чи там без них жити, але прожити достойне життя, я вважаю, що це нормально абсолютно. Це не є нещирістю. Нещирістю є щось інше, так? Чому я так вважаю? Тому що коли ти дружиш з кимось, так? Ти ніколи не обереш людину негідну, нерівну собі за інтелектом, чи там за вподобаннями, чи якусь підлу. Ти ніколи таке не обереш для дружби. А полюбити можна будь-яку сволоту. Вбивцю, насильника, тому що це інше просто почуття. Токсика. Так, абсолютно. Бо це суть цього почуття, воно ось таке. І це чудово відчувати ці почуття. Абсолютно чудово. Без цього взагалі не існував би світ, не існувала би література, нічого би не було, якби не було. А хто це казав? Бернард Шоу, здається. Я можу помилятися. Але він казав, що на світі так було би мало любові, якби ми не любили брехунів. Він так казав. Але мав на увазі інше. Мав на увазі, якби ми не любили підлих негідників, її було б справді дуже мало. Але використовували б її набагато, мені здається, якісніше. Цей ресурс. Можливо, але бачите, людина так влаштована, що... Я найвищий момент зацитувати вас, пані Олю. Жінка, це ваша цитата. Ага. Жінка, особливо в Україні, як на мене, взагалі на перших ролях. Інша справа, що вона не завжди це усвідомлює. Кінець цитати. У мене до вас питання. А у вас в житті були періоди, коли ви усвідомлювали себе не на перших ролях? По-перше, я завжди права, ви ж знаєте, так? Це Полтава, Тут нікуди від цього не дінешся. Я не можу лукавити і казати, що в моєму житті ніколи не було такого моменту, коли б я не попала в якусь торбу. І таких випадків було небагато, може 1 чи 2, коли я відчувала, що те, куди я потрапила, що воно точно, що я не зможу з цим жити. Воно мене, моменти приниження, насильства, вони є в кожній людині в житті. Кожній, просто не кожна про це скаже. Чи треба про це казати людям, які це пережили, витягати з них? Якщо людина захоче, вона може про це казати. Але це правда. І в мене були такі випадки, і я, відверто кажучи, не знала, чи я змогла би прожити так усе життя. І що мене в цьому зараз виправдовує мене. Перше, це те, що я жила дуже часто так, як я начиталася в книжках. Я начиталася в книжках дуже багато таких істин, які є прекрасні, але на практиці вони ведуть до трагедій. Там порятунок чиєїсь заблукалої душі, наприклад. Так? Коли ти маєш покласти все своє життя на те, щоб врятувати цю душу. Або там ще що-небудь. І такі речі я начиталася колись в Радянському Союзі, коли не можна було читати якісь такі недоступні романи, коли мені щось таке траплялося. Я ось там цьому всьому навчилася, там волі, свобода, все таке. І воно часом призводило до таких ситуацій потім. І мене зараз виправдовує тільки те, що я дуже цьому опиралася.
Я ненавиділа той стан, в якому я тоді перебувала, і я змогла втекти з тих торб, вирватися. І робила це свідомо, втрачаючи дуже багато по дорозі, і репутаційно, і таке всяке, бо я жила в Радянському Союзі свого часу. От. Але що я вирвалася. І мені це... В мені це ще більше підкріпило те, що ви зараз прочитали. Тому сказати, що я такою народилася, людиною, яка взагалі не знала зовсім ніяких цих трагедій, про які в цій цитаті, так, бо існує і життя там жінки, наприклад, якщо про жінок говорити, воно непросте було, є і ще й буде. От, і що я не можу сказати, що я просто вирізнялася всі жінки, які виступають за свої права і за гідність, вони через щось пройшли. Так. Ніхто не народився ось таким ідеальним. І добре, якщо це тебе зміцнило, а не зробило жертвою, тому що можна ж отримати і цей стокгольмський синдром, і в цьому проживати. Тому, коли я бачила на своєму шляху жінок, які потрапляли в таку саму торбу, мені весь час хотілося їх звідти видрати. Це не завжди закінчувалося перемогою. У мене є випадки, коли я намагалася там свою подругу, геніальну, абсолютно творчу, прекрасну людину вирвати з тої кабали, з її обранцем, коли насправді нічого не вийшло і закінчилося дуже тяжко, бо пройшли роки, і я побачила, що я тоді була права, але я не змогла довести їй, що вона може прорватися. І це мене ще більше мучить, ці історії. Тому кожен раз, коли я це бачу, я не можу втручатися, лізти і казати, а ну пішли зі мною, там, покинь. Того, що кожна людина повинна зробити над собою зусилля, щоб це зробити, бо інакше вона повернеться назад туди. І в мене, до речі, були історії в телевізійних програмах, коли в мене була одна жінка в програмі, яка постійно, перемігши насильство в одній своїй історії, потрапляла далі в іншу. В таку саму? Абсолютно. І в третю, і в четверту. І хоч ти, що хочеш. Казали, це в неї така доля. Ні, це не доля. Вона просто не змогла справитися за тою матрицею, в якій вона себе колись відчула, коли вона десь це прожила, і вона не змогла вискочити. Це комфортна передбачуваність, вибачте, що я так скажу, але ми розуміємо, як спрацює цей паттерн. Я, по-перше, дуже вдячний вам за вашу відвертість, але, по-друге, я хочу запитатися. Два питання. Перше, що стало спусковим гачком, коли ви зрозуміли, що я закінчую цю історію? Це перше питання. Тому що нас зараз можуть дивитися там жінка, яка могла бути моєю молодою мамою, берегла сім'ю, скажімо так. Тобто нас можуть дивитися жінки в таких ситуаціях, їм нема з ким поговорити. Що ви їм можете сказати? От я розумію, що не всіх подруг ви змогли врятувати, але ви маєте можливість сказати їм, і вас почують. Ну, ви знаєте, кожен випадок індивідуальний, бо є такі речі, коли людина просто не знає, як вона взагалі... Не треба боятися вийти на вулицю. От просто взяти і вийти із цієї біди, просто на вулицю, не маючи там, як сказати, альтернативного варіанту, так? Чи там куди прийти. Я не скажу, що йди в шелтер, де тебе приймуть, хоча це теж може бути виходом, але не завжди. Бо треба від себе вискочити, від себе в першу чергу. Тому я просто, коли бачу жінок в будь-яких обставинах, а бувають такі, знаєте, жінки впевнені в собі, сильні. До речі, серед жінок так званих сильних дуже багато таких історій, які не можуть справитися з цим і таємно страждають. Ну, треба відчути, що все одно цей світ тебе прийме. От піди звідти, тобі буде боляче спочатку, ти десь вдаришся, ти втратиш усе, але ти не втратиш життя своє. Воно, от, в мене багато є
прикладів сказати, що людина йшла в нікуди взагалі, нічого їй не світило. Та я так само вийшла із свого життя. Я колись вийшла в нікуди, ну подивіться на мене, я вискочила. При цьому я не прагнула стати там директоркою Всесвіту. Мені ніколи не цікава кар'єра, наприклад. Але вискочити треба. Тому що ти більше ну, можливо, ми не знаємо, але в цьому житті ти більше не з'явишся, напевне. Ну, не знаю. Але не з'явишся. І його ж тобі дали. Будь ласка, не кинь його комусь під ноги. Ось що. Це дуже важко людині часом зробити. Але я от намагаюся, просто намагаюся. Є приклади чудові, які можна ставити як зразок. А розкажіть такий, от анонімізовано, але розкажіть такий приклад, будь ласка. Ну, може, трошки інакший. Ну, наприклад, колись у мене була в програмі одна пара, вони приїхали з села. Жінка старша була від хлопця десь втричі, мабуть. Чекало. Дочекалась. Вона мала не дуже добру долю. Сільська жінка молода, дуже гарна. В селі взагалі не толерують такі речі. Не толерують іще, як вона кажуть, розвідьонка її називали. В неї була дитина, вона була дуже нещаслива в тому шлюбі. І, по-моєму, той її ще й переслідував після того, як вона від нього змогла вирватися. І тут вона зустріла хлопця цього молодого, і в них було просто шалене кохання, яке було не пристрастю просто, а щось таке. І от село їх зживало з світу, ось оцю пару. Вони просто їх всіх переслідували, принижували, і ту дитину також. І вони приїхали до нас про це поговорити. Про що вони хотіли поговорити? Вони хотіли тому селу, яке не хотіло слухати, розказати про те, що вони ось так обрали, вони так будуть жити. І байдуже, бо кажуть, вона скоро постаріє, якщо він з нею буде... Ну, такі дурниці різні. Дурниці, це його справа взагалі, що він буде робити, так? Але... може, це трошечки не такий приклад, який ви хотіли від мене почути, але, знаєте, їм, цій парі, глядачі, які це подивилися, запропонували 3 хати в різних областях України, щоб вони туди переїхали і там жили. Вибір з 3. Будь ласка, кажуть, приїжджайте безкоштовно. Приїжджайте, тому що, ну, розумієте? І там була історія про гідність якраз. Тому що вони могли прийняти на себе оці всі стереотипи, що він б'є, значить любить. Оце все, всю цю єрунду. Що не можна одружуватися, що жінка, яка розлучилася, це більше на західній частині України, це толерують, що вона не повинна більше одружуватися. Ми знову приходимо, мені здається, в цьому моменті до дещо заяложеного, дещо затертого, але дуже цінного словосполучення «бути собою». Бути собою – це говорити від себе, це не точніше, перш за все, прислухатись до себе, а тоді до чужої думки. Тому що усі ці стереотипи, ведення сім'ї, у вас був урок, так? Сімейне виховання. Сімейне виховання, якісь поради з журналу «Отдохні, Ліза» і так далі. Це все не про нас. Про нас це те, що відгукується у серці. Я дуже дякую, що ми мали з вами частину цю в нашій розмові. А тепер у мене до вас питання. Десь ви казали, що ви походите з козацького роду. Угу. Але прізвище Герасим'юк, як ми можемо дізнатися з відкритих джерел. По-перше, гуцульське, по-друге, від чоловіка. Яке ваше дівоче прізвище, пані Ольга? Моє дівоче Приходько. Приходько. Так. А ну, розповідайте, що ви знаєте про це. Але якщо козацтво згадувати, то це по моїй бабусі, мої самий, кого я пам'ятаю, найдавніший, це Колодуби. Це був Колодуб
А Левко Колодуб, композитор, це один із наших родичів, до речі. Тут так. Але Колодуб звалося, і моя бабуся, вона звалася Колодубівна. І ми досі шукаємо багато там в літописах якихось речей, бо є різні підозри про те, ким вони були свого часу. Але те, що ми були справді такими з вільного козацтва, це правда. І ще моя бабуся, до речі, вона на коні скакала в себе там по цьому нашому краю. Я дуже пишаюся нею. Це козацька частина, але все ж таки Колодуби, а потім вона стала Щіпка. Тобто моя мама Щіпка. Мені так подобаються ці наші прізвища. Це страшне. дуже круто. Так. А Приходько – це мій тато. А тато народився там, де народився Сковорода, звідки він пішов, він не повернувся, світ його не спіймав. Це Чорнухи, але насправді Харсіки. І Харсіки і Чорнухи між собою б'ються, бо Харсіки вважають, що Сковорода народився в Харсіках, а Чорнухи привласнили підло цю історію, і вони досі там тягаються, там переносяться камінь один, я сприяла також якось цьому. І це інша ще історія, бо це край, де українці першими зустріли росіян на початку століття, де відбувалися страшні битви із цим росіяни на нас йшли тоді, це на початку того ще століття. І ці партизанські так звані загони, які потім нас вчили, що це банди, цей Холодний Яр, де лежать теж мої прадіди по батькові. Це все десь моя історія, якою я дуже пишаюся. От ви казали, що ви маєте скриньку з листами, в які повертаєтеся. А в які спогади з дитинства ви можете собі дозволити повернутися, от коли важко, млосно? І, можливо, є, я не знаю, звук, чи колір, чи щось, що вас може легко повернути в ті безтурботні часи? Вони не були безтурботні, насправді, напевне. Запах колії залізничної, ця смола, оцей мазут, оцей запах, коли я чую, або коли я сідаю в потяг, або коли я просто опиняюся біля колій, і ось оце пахне. Воно мене повертає в дитинство, тому що коли... І в дуже гарні історії повертає. Я йшла до школи, десь 40 хвилин треба було йти. І кожен ранок, коли я йшла в школу, я починала для себе нову історію. Я йшла і думала про те, як придумувала собі ситуацію, коли мені треба буде когось врятувати. От щось стається з кимось, і ця історія йде, і потім з'являюсь я і рятую ту людину за різних обставин. І так кожен день я придумала новий сюжет. Але для того, щоб потрапити в школу, мені треба було йти через залізничну станцію нашу. І мама завжди мені забороняла пролазити під потягом. Не робіть так. Ніколи в житті не можна цього робити, насправді, бо це небезпечно. І вона завжди забороняла. Але завжди, коли ти йшов, обов'язково стояв потяг. І ти обов'язково, звичайно, туди ліз. І оцей запах колії цієї, оцього мазуту, він мені, от я зараз говорю, і я його відчуваю. І так, як ти прошмигнеш, а потім цю історію далі продовжуєш і доходиш до школи і рятуєш когось у своїй історії. І мені страшенно це подобалося. Звичайно, були випадки, коли ти стратив, тому що не завжди ти дуже вдало пролазив під цим потягом. І бувало так, що в тебе нове пальто, яке тобі ледве мама дістала, тому що тоді треба було діставати. І ти спиною цим пальтом об цей мазут та й чиркався. Так було і з моєю сестрою одного разу. І потім рятували це наші однокласники, які намагалися відтерти
керосином це все діло. І коли ти приходив додому і страшенно смердів керосином, і твоє нове пальто все одно не було врятоване. Але мама тебе за це не сварила, а сварила тільки за те, що ти був під потягом і міг постраждати. Але це не трагічна згадка, це навпаки весело згадувати. І навпаки, це... Я згадую, як мені хотілося бути героїнею. Ще одне розкажу. Якось ця історія ще зациклилася. Ми на «Плюсах» колись знімали якийсь концерт, не знаю, на кіностудії Довженка. Ми там всі знімалися, був Юра Макаров, Алла Мазур, всі, Люда. Тоді був фільм, дуже модний фільм «Ксена», може хто пам'ятає. «Принцеса І Войн». оце все «Принцеса Войн». І я пригадую, що ми такі всі виходимо з цього майданчика, і публіка стоїть, і всі, вау, ми ж зірки, всі нас так хочуть бачити. Кричать, вау, Макаров, вау, Мазур. Тут виходжу я, всі кричать, вау, Ксена. І я вирішила, що ось воно, нарешті слава. Тому що я про це мріяла. Ну, до речі, потім ми були десь в Одесі, виступали, і в залі, пригадую, людина встала і каже, а можна вас запросити вступити до нашого клубу? Він зветься Ксена. Я сказала, що можна, але так і не вступила, бо поїхали. Можливо, цей, до речі, образ поїзда, де коли тебе всі проважають на станції, далі ти їдеш сама в порожньому купе, можливо, він з тих часів, коли ви пролазили під вагонами? Не знаю, це трошки інше. Просто мені тоді, я ж кажу вам, що я тоді читала дуже багато всяких романів, екзистенційних, всякого такого. І я тоді вірила в те, що людина, по суті, вона, хоч і соціальна, вона живе в товаристві, їй товариство потрібне, але вона все одно, по суті, екзистенційно, вона одна, самотня. От вона сама, ти сам помираєш, тебе проводжають. Ну, я про це кажу зараз не дуже гарно говорити про смерті, напевно, але тим не менше. В мене просто таке відчуття світу, що ти все одно... От я себе добре почуваю, коли я сама. Я добре себе почуваю. Мені є час подумати, я читаю, я щось там пишу, я придумую щось. Мені це дуже подобається. Ні, я люблю людей, не подумайте. Тут все нормально. Але... Ми поговорили про ваше запліччя трошки, та, і про маму, про бабусь, і про дідусів. А давайте коротко поговоримо про тих, для кого ви є запліччям. Так, для кого. І дуже просте питання. Ви пишаєтеся своїм сином? О, безмежно. Це неймовірна людина. Це мій друг, який, коли ще був малим, він завжди... Ми могли отак знаходитися в сусідніх кімнатах, і я могла щось думати, а він з тої кімнати міг зайти і відповісти на це питання. У нас був такий невидимий якийсь зв'язок, знаєте. Я завжди мріяла, щоб в мене був саме син. Коли я народжувала сина, то тоді не було всяких УЗІ і таке інше, але я була переконана, що це син. Я не уявляла собі іншого варіанту, але... Це неймовірно сильна людина, і коли кажуть, ой, він вас вдався, неправда, це я в нього стараюся вдатися. Він багато мені дав уроків життєвих. Він мені сказав колись в складні часи, підліткові, коли люди між собою там шукають зв'язків, він мене навчив, що людині треба допомогти тільки тоді, коли вона до тебе звернеться, не нав'язувати їй свою допомогу. І мати силу виставити когось за двері, якщо це нестерпно для тебе, і якщо ця людина повернеться і попросить тебе прийняти, тільки тоді погоджуватися. Це я вам перелічую тематичні заняття мого сина зі мною. Але він воює, він пішов воювати після Майданів, після всього. Він в 17-му році він пішов, приєднався до правого сектора. Я про це не знала. Я, до речі, вам розповім, що я дізналася про те, що він на фронті, чисто випадково. Ми завжди були в дуже близьких стосунках, і якось він почав зникати, і щось я не можу додзвонитися, і все.
І якось так почала сердитися навіть, скажу чесно. А одного разу я їду містом і бачу білборд, і на ньому мій син. І на ньому написано «Герої серед нас». І там мій син. Розумієте? І що було далі? Його позивний був Джон. І там було це написано. І я набрала його, кажу «Hello, Джон». А він каже, хто мене здав? Ти по всьому Києву на бікбордах. Уявіть, а це, ну, він служив тоді з Да Вінчі разом. І тоді хлопці набирали собі поповнення. І він своїх хлопців на білборди поставив, щоб, з таким, щоб долучалися. І таким чином, бо, в принципі, мій син ніколи не любив публічності, він ніколи не любив, щоб я приходила в школу, щоб хтось думав, що він мамусин синочок, що все, що він робить, що це якось пов'язано з моїм впливом чи в суспільстві, чи ще щось. З цим навіть доходило часом до сварок, бо я кажу, слухай, ну всі люди, як люди, можуть своїм сином прийти кудись, а я не можу. Тому що, ну що це таке? От. Він зараз вже дорослий, він зараз під Покровськом воює, він вже офіцер. І я ним дуже пишаюся, тому що він неймовірно сильна, мотивована людина. І він пішов туди, тому що він так вирішив. І коли я там намагаюся щось, точніше, не тим голосом щось намагаюся спитати, як ти там, він сердиться, тому що він не любить, він каже, що це моя робота. Кажу, але робота твоя відрізняється від інших тим, що часом закінчується, не часом, а закінчується відомо чим. А він каже, значить так. Розумієте? Ну, тобто, я його давно вже не бачу, тому що він не може вирватися звідти. Інколи я чекаю від нього якихось повідомлень, які завжди, коли питаю, ти як? Мама, пише він. І я знаю цю інтонацію. Це значить, ти знову починаєш. То мама окремим повідомила. Так. І все, на тому кінець. Я знаю, що він живий, і що він сказав, щоб я трималася. Це означає, це таким тоном «мама». Отак воно треба читати. От. Я дуже чекаю нашої перемоги, щоб... Тому що він насправді, він людина не мілітарна була. Він мандрівник, він дуже любить природу, він розчиняється в лісі, йому треба тиша десь він, коли опиняється в якихось таких просторах. Я пригадую, остання наша спільна поїздка, колись ми поїхали на Онтаріо, в Канаду, і я пригадую, як бушувало це озеро. Це була така просто піднімалися хвилі, 9-й вал і все. І я пригадую його лице, як він сидить, дивиться в вікно, і така посмішка щаслива. Він, знаєте, він так, бо він побачить і буде сварити. Він людина-стихія така. Так. Тому я дуже пишаюся ним. І я дуже, звичайно, хотіла би, щоб він ще пожив тим своїм життям, про яке мріяв. Ну і всі. І всі так. Так і буде. Так. Дякую вам, пані. І вам дякую, розчулили мене. Ми зазвичай тиснемо руки в кінці програми, просто йому хоча б обійматися. Можна так, вам можна. Дуже дякую. Дякую.